У місті Сарни упродовж одного дня пограбували 3 квартири. З одного помешкання невідомі злочинці змогли винести металевий сейф з рушницею всередині. В інших двох викрали гроші та золоті вироби. Особи злочинців ще не встановлені. Правоохоронці припускають, що це здійснили заїжджі гастролери. В місті Сарному на протязі дня було здійснено 3 квартирних крадіжки шляхом злому серцевини замка. Вони були скоєні, можна сказати, на протязі 2-3 годин одна від одної. Невідомі особи на даний час не встановлені.